Доброго дня, мене звати Мар'яна, я студентка третього курсу Інституту біології та медицини. І сьогодні я відповім на питання, як не заразитися через одяг чи взуття, приміряючи його в магазинах. Наразі у світі немає жодного випадку зараження на COVID-19 через одяг, адже він не передається через шкіру. Остерігатися треба, беззаперечно, але не самого одягу, а не митих рук, якими ми торкаємося після примірки обличчя, рота, носа, навіть не помічаючи цього. Проте, якщо хвора на COVID-19 людина кашляла під час примірки або залишила частинки свого біоматеріалу на одязі, то процес зараження теоретично можливий. Але щоб цього не сталося, магазини, як і інші заклади, мають виконувати профілактичні заходи. Тобто при вході має стояти антисептик, одноразові рукавички, вхід має бути тільки в масках, проводитись постійне провітрювання, дезінфекція приміщення, а особливо примірочних. Отже, як мінімізувати можливість зараження у магазинах одягу? По-перше, покупки мають здійснюватися швидко, за необхідності, і бажано без примірки. Якщо вона все ж необхідна, то потрібно це робити у масці з обов'язковою дезінфекцією рук перед і після покупки. Бажаю всім вдалого, а головне – безпечного шопінгу. Дякую за увагу!